І на зв'язок з нами в цій годині виходить Дмитро Лубінець. Це народний депутат партії «За майбутнє» і одночасно голова Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пане Дмитре, рада вас бачити в нашому ефірі. Дякую, що долучилися. Давайте спершу поговоримо про Донецьку область. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається? Це ваша вотчина, ви там все знаєте. Розповідайте і нам. Ну, я тільки повернувся з Донецької області вчора зранку. В принципі, Донецька область з приводу тих військових дій, які відбуваються, ми жодного населеного пункту не втратили, незважаючи на те, що кожного дня рашисти кидаються більше і більше військ, застосовують авіацію, бездумно застосовують артилерію. І навіть на півдні, можу про це офіційно заявити, наші Збройні Сили України посунулись трошки вперед по напрямку до Волновахи. Це перший напрямок. І інший напрямок, дійсно, Збройні Сили України відігнали орків від населеного пункту Велика Новосілівка, десь приблизно кілометрів на 10. Таким чином у нас на півдні така достатньо оптимістична тепер ситуація. Ми бачимо, що сил там тримати наших військ там немає, тому потроху в тому напрямку наші рухаються вперед. З приводу півночі, там ситуація складніша, починаючи від Авдіївки. Я вчора спілкувався з людьми, які знаходяться в Авдіївці. Кожного дня відбуваються авіанальоти, застосовується артилерія, причому, як я і сказав, бездумно. То таке враження, що просто російські війська навіть бояться під'їжджати близько, вони просто випускають снаряди, випускають гради смерчі, просто аби куди-небудь розвертаються і їдуть назад. На жаль, для всіх нас, ми це бачимо, що повністю руйнуються наші міста вщент. На жаль, у нас є загиблі серед цивільних людей. От зараз якраз ви показуєте одну з шкіл Донецької області, яка була відремонтована. Там навіть на даху були встановлені сонячні панелі. Ну, я, скажімо так, більш оптимістично зараз дивлюсь на ситуацію саме по Донецькій області. Тому, знову ж таки, дякуючи нашим Збройним силам України, Донеччина тримається і показує навіть те, що ми вже почали звільняти наші тимчасово окуповані села. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, коли ви говорите про те, що ми відтісняємо орків, ви маєте на увазі, що ми звільняємо населені пункти, правильно? Правильно. А в цій населенні, яка ситуація в цих звільнених населених пунктах, чи яка там гуманітарна ситуація? І якщо ми їх звільняємо, то люди там, вочевидь, колись можуть повертатися, але це не зараз, правильно, в ці населені пункти? Це 100% не зараз. От я дуже прошу всіх, навіть коли ви зараз отримуєте позитивні новини, я дуже прошу, не повертайтесь зараз. Дайте остаточно зачистити населені пункти і рухатись вперед. Бо як тільки з'являються цивільне населення, це додаткові, ну, скажімо так, вимоги, проблеми для Збройних сил України. Зрозуміло, ми коли приходимо, завжди знаходяться люди, які не хотіли виїжджати, які там проживають в цих селах. Їм зразу, в першу чергу, привозяться допомога. Це харчі, вода, елементарні якісь речі, доставляються медикаменти. І завжди ми так і робимо. Тому, дійсно, ви дуже правильно звернули увагу, що ми саме звільняємо населені пункти. На даний час це декілька сіл на території Донецької області. Знову ж таки, я не буду називати зараз їх назви, щоб, ну, не, скажімо так, не зашкодити нашим військовим планам наших Збройних сил України. Але навіть офіційно я впевнений, що завтра з'явиться інформація саме з назвами цих населених пунктів, які були звільнені на півдні Донецької області. Зрозуміло. Яка ситуація гуманітарна в області? Чи є можливість привезти ту ж саму їжу, ті ж самі медикаменти, про які ви зараз говорите? Що з водою, що з електрикою, з газом? Це залежить від конкретних населених пунктів.
Якщо населені пункти знаходяться під обстрілами, ну такі як, наприклад, Авдіївка, то світла там немає, дуже важка ситуація. Намагаються місцеві органи влади разом з обласним керівництвом військово-цивільної адміністрації доставляти туди гуманітарні вантажі і роблять це практично кожного дня. В принципі, я скажу так, що голоду точно немає, але знову ж таки, це через те, що ми постійно туди привозимо якісь харчі. Не працюють магазини, не працюють аптеки, залишаються працювати медики. Я хочу окремо їм подякувати, що дійсно дуже важка ситуація, але дуже багато з них приймають рішення не виїжджати, залишатись до тих пір, поки, ну, поки ми можемо контролювати населений пункт. Тому ситуація важка, але якщо ми кажемо, що навіть трошки далі від цих обстрілів, наприклад, Покровськ. Покровську все працює, працюють магазини, працюють аптеки. Наприклад, там Селідова. Селідова, ну, це там приблизно 15 кілометрів від лінії зіткнення. Все працює. Я завжди от, взагалі дивуюсь, я приїжджаю в Селідова, там є ринок у них в центрі. Там дуже багато людей завжди. Приїжджають, ну зранку, приїжджають, продають свою продукцію, приїжджають туди цивільні люди скупитись. Тому більш-менш там ситуація. Знову ж таки, ми показуємо, що як би не було важко, всі на місцях, всі працюють. Наприклад, в таких населених пунктах працюють комунальні підприємства. От зараз позиція, там, біліться там, бордюри навіть. Тобто ми показуємо, що життя у нас продовжується. Тому дуже важливо для всіх нас, щоб ми показували, що в тилу, навіть якщо він взагалі поруч з військовими діями, життя є, життя більш-менш нормальне, наскільки це можливо. Не знаю, чи чули ви одну з останніх заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він говорив про те, що зараз російська армія трохи застопорилася на сході нашої країни, але він говорить про те, що це не означає, що Путін відмовився від своїх стратегічних цілей, які він ставить перед собою. Ви як вважаєте, чи можна говорити про те, що ну дійсно застопорилася, ну маю на увазі от наступ, він загальмувався? Наступ дійсно загальмувався, але це точно не через плани Путіна, а через те, що дуже ефективно працюють наші Збройні Сили України. Ну, по-перше, це контрнаступ на території Харківської області в напрямку Куп'янська. Там взагалі оця групіровка, яка знаходиться від Ізюма вниз, яка загрожує якраз і півночі Донецької області, це Ліман, Слов'янськ. Вони зараз пригальмували свої наступи, продовжують обстріли, такі дуже, дуже серйозні, продовжують авіанальоти, але такого просування вперед немає. Вони дивляться, наскільки ефективно буде у нас контрнаступ. З іншого боку, як я і сказав, по півдню Донецької області теж у нас є успіхи. По Запорізькій області теж більш-менш зупинили на рівні Гуляйполя, Оріхов. І наскільки мені відомо, там теж ситуація в кращу сторону переламалась на нашу користь. Гірша ситуація, напевно, там по Херсонській області, бо ми все очікували, щоб ми підійдемо до міста Херсон, але поки цього не сталося. Тому я абсолютно впевнений, що Путін точно від своїх планів не тільки не відмовився, а і не відмовиться. Єдине, що чим ми можемо його зупинити, це тільки військова наша зброя. Знову ж таки, за допомогою наших партнерів. Я переконаний, що в найближчий час, коли ми нарешті отримуємо всю допомогу і в рамках ленд-лізу, який нарешті розблокований від Сполучених Штатів, і допомога від наших інших європейських партнерів, коли все остаточно підійде до наших фронтів, я очікую, що це буде початок, середина червня. Тоді остаточно ситуація в військовому плані поміняється на нашу користь. І отакі контрнаступальні дії наших Збройних Сил України підуть в абсолютно в усіх областях. Я чомусь переконаний, впевнено переконаний, що ми можемо вийти і повинні вийти на наші кордони, а після цього сідати за стіл перемоги. Зрозуміло, що Путіну дуже важко
для себе відповісти на запитання, на що він тепер готовий, про що готовий домовлятись, на що готовий погодитись, для нього це буде поразка неймовірна. Я думаю, що він розуміє, з такою поразкою перебування його в якості керівника Російської Федерації – це вже під великим питанням. Враховуючи те, що ви працюєте в комітеті, який займається тимчасово окупованими територіями, не можу вас не спитати про те, що відбувається зараз в Херсонській області, в Херсоні, в Запорізькій області. І чи є у вас розуміння, які у Путіна плани на ці наші території, які зараз окупували орки? Відбувається залякування місцевого населення. Як ми всі бачили, херсонці і запоріжці, вони показують, що вони налаштовані патріотично, проукраїнські. Вони готові виходити на мітинги. В Запорізькій області взагалі ситуація в військовому плані там краща стала. З'явились такі серйозні результати партизанської діяльності наших партизанів. Це, напевно, в першу чергу діяльність ССО, таких служба спеціальних операцій, які працюють на тимчасово окупованій території. Вони розуміють, що їх там не просто не чекали, їх там не хочуть. З ними будуть воювати до останнього. Тому були намагання по Херсонській, Запорізькій області там проводити якісь референдуми. Потім вони зараз пригальмували цей варіант, бо бачать, що продати, вибачте за такий термін, продати всьому світу, що херсонці прийшли і проголосували за створення якогось ХНР, неможливо, коли постійно кожного дня виходять люди з українськими прапорами, показують, що тут Україна була, є і буде. Тому, на мій погляд, вони запустили оцей процес такого референдуму на території тимчасово окупованої Грузії, в Осеті. На 17 липня там призначений референдум щодо приєднання до Російської Федерації. Це вони хочуть зробити для того, щоб побачити реакцію світу. Знову ж таки, вони не взялись за це робити на території України. Вони взяли давно окуповану територію Грузії. Подивляться, якщо на їхню думку реакція буде така млява, скажімо так, то вони цілком ймовірно спробують це зробити на території України, якщо до цього часу ми не звільнимо ці території. Знову ж таки, я переконаний, що зараз настільки змінилася ситуація в світі, що будь-яку територію, яку окупувала Російська Федерація, весь світ не буде визнавати будь-яких референдумів, приєднання до Російської Федерації. Тому для нас, для грузинів, нічого не зміниться. Всі зрозуміли, що зупинити тільки військовим шляхом можна Путіна, і це буде продовжуватися. А окрім залякування, викрадання громадських діячів, викрадання бізнесменів, залякування бізнесу, масове вивезення зерна, це на території якраз і Херсонської, і Запорізької області спостерігається. Знову ж таки, прийшла армія мародерів, насильників, розбійників. Вони займаються тим, чим вони можуть займатися. Тому, на жаль, для всіх нас ми це спостерігаємо, піднімаємо питання серед світової спільноти. Ну, очікуємо, що при поверненні ми відшкодуємо всі ці завдані збитки, в тому числі через механізм репарації, стягування з Російської Федерації конкретних коштів, які, до речі, зараз заблоковані на рахунках у багатьох країнах світу. За нашою інформацією, заблоковано російських коштів близько трильйона доларів. Тому буде за рахунок чого відшкодовувати і повертати нашим громадянам те, що вкрали, намародерили ці орки. І про людей давайте поговоримо. Знову ж таки, на тимчасово окупованих територіях, тим нашим громадянам, які проживають там, їм окупанти дозволяють виїжджати на підконтрольну Україні територію? Бо Генштаб, здається, вчора в Генштабі говорили про те, що орки забороняють їм це робити. Забороняють. Я підтверджую цю інформацію. Вони це робили, знаєте, так для камер. Показати, що нібито всі, хто хочуть виїжджати на територію України, яку контролює український уряд, є така можливість. Насправді,
Добами тримають людей в заблокованих машинах, потім 99% кажуть, що все, ви не можете виїжджати, розгортайтесь, виїжджайте на територію Криму або на територію Російської Федерації, там, в Ростовська область. Ми це спостерігали як на територію Донецької, Луганської області, так і на територію Запорізької, Херсонської та Харківських областей. На жаль, для всіх нас це примусова депортація громадян України, коли їм не можна виїжджати туди, куди вони хочуть. Рашисти, знову ж таки, вкотре порушуючи міжнародне право і Женевські конвенції, де прямо зазначено, що не можуть цивільне населення заборонятись кудись виїжджати. На території Російської Федерації створені фільтраційні табори. Там всіх наших громадян пропускають через механізм фільтрації. Дуже часто забирають українські документи, просто їх розривають, дають замість цього посвідку переселенця і пропонують, щоб наші громадяни їхали на територію депресивних регіонів Російської Федерації. За нашими даними, на даний час примусово вивезені близько 1 300 000 громадян України. З них, за нашими даними, 250 тисяч українських дітей. Тому це величезна проблема. От саме тому і український парламент прийняв звернення щодо того, все, що тут у нас на території України відбувається, вже не просто військові дії, у нас геноцид українського народу. Мені а цю цифру, яку ви озвучили по вивезенню, це мається на увазі з 24 лютого, правильно? Так, так. Це з 24 лютого вивезено на територію Російської Федерації близько 1 300 000 громадян України. А ці люди, є у вас факти, от хтось із цього переліку, з цієї цифри, вони є такі, хто повернулися на Україну? І за яких умов вони можуть повернутися на Україну, чи це неможливо? Є, але, на жаль, їх дуже мало. Причому десь в якомусь випадку їм просто поталанило, і вони переїхали на територію Білорусі. І з Білорусі через Прибалтику вони виїжджають, заїжджають в Польщу, і з Польщі повертаються в Україну. Такі випадки у нас є, саме в тому числі від таких людей ми дізнаємось, що там відбувається на території Російської Федерації. Але ну, це дуже маленька кількість людей, які змогли це зробити. Знову ж таки, десь просто поталанило, десь пропустили там сім'ями. Дуже важко виїжджають чоловіки. Чоловіки взагалі на тимчасово окупованій території, їх всіх переписують, не дозволяють виїжджати навіть за межі населених пунктів. І потім примусово їх мобілізують. Тому, знову ж таки, я, користуючись нагодою, вкотре звертаюсь до чоловіків, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, робіть все, щоб просто звідти виїхати. Бо якщо ви це не зробите, то 100% вас заберуть, і ви будете змушені там вступати до незрозумілих військових угрупувань ДНР, ЛНР та воювати проти України. От у нас останній приклад є, коли з Новоазовська чоловік був захоплений, він взагалі інвалід дитинства, у нього одне око не бачить, от взагалі. І він там розказує, що в цьому пункті, куди там привезли його, він зустрів навіть чоловіка, у якого не було однієї руки. І при цьому орків це не зупинило. Тобто вони забирають всіх, масово мобілізують і кидають в першу чергу, як таке гарматне м'ясо, проти Збройних сил України. Пару хвилин у нас лишається до закінчення нашої з вами, пане Дмитро, розмови. Я ще хочу вас запитати, була інформація від омбудсменки, від Людмили Денісової, про те, що десь там понад 3 000 вчителів зараз на тимчасово окупованих територіях проходять перекваліфікацію для того, щоб навчати наших українських дітей там за російськими стандартами. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, чи є у вас інформація про те, що вчителі відмовляються від цієї перекваліфікації, чи це справа абсолютно примусова? Я по кількості не скажу, у мене підтверджених даних таких немає, але можу сказати, що дійсно відбувається в тому числі і залякування вчителів,
щоб вони виходили. Але я не скажу, от по тій території, яку я дуже добре знаю, це якраз південь Донецької області, виходили на зв'язок в тому числі вчителі. Дуже невелика частина з них зразу погодилась співпрацювати з окупантами. На жаль, у нас є такі приклади. Навіть у мене в моєму рідному місті Волноваха директор опорної школи пішла на співпрацю. Я думаю, що це буде перша людина, яка отримує 15 років, коли ми повернемо Волноваху. До речі, Волноваху ми дуже скоро повернемо. Принаймні, за тією тенденцією, що я бачу, то в Волноваху скоро ми повернемо український стяг. Вчителів залякують, але знову ж таки, ті, хто з них принципово прийняли рішення не приймати в цьому участь, сказати, що якось там занадто на них тиснуть, ну поки у нас таких даних немає. Що ще по учбовому процесу, що ми спостерігаємо? По-перше, масово вилучаються підручники української мови, їх просто спалюють. Зразу заборонили використання української мови будь-де, заборонили українську мову, українську літературу. Вводять новий предмет, як історія отчизни, де розказують, що взагалі такого державного утворення, як Україна, не існує, що це все придумано. Тобто починають нав'язувати таку думку, що українців немає як нації, України як держави немає. І через призму цього там запускають такий учбовий процес. Хоча насправді діти, просто порівняти з кількості дітей, які приймали участь в учбовому процесі там міста Волноваха на 23 лютого, на даний час це приблизно 5%. При тому, що прийшли на одну годину, повернулись і після цього знову ж таки намагаються виїхати кудись на нашу територію. Пане Дмитре, ще б говорили, з вами говорили, але нам ніхто, слава Богу, не заборонить зараз послухати гімн нашої країни. Дякую вам, Дмитро Лубінець був з нами, народний депутат, партія «За майбутнє». Приходьте до нас ще.